Друзі, всім добрий день і вітання з Києва. Сьогодні 23 квітня. Вчора знімала вам в японському саду Саку, парк Кіото. А сьогодні я ось де, у Володимирському соборі. І ви знаєте, друзі, ми ж не попали на свято Великодня в собор. Я вам розповідала, з чим це було пов'язано. А зараз триває світла седмиця, світлий тиждень. І тому ми обов'язково повинні побувати з вами в соборі. Отже, Володимирський собор. Заховалася я в тінь, тому що в Києві знову плюс 27. На сонці, мабуть, всі плюс 32. Отже, Володимирський собор побудовано в 19 столітті, неовізантійський стиль архітектури, і розписували собор знамениті художники 19 століття Васнецов, Врубель і Нестеров, а також наш українець Микола Пимоненко. Друзі, і не треба писати в коментарях, зараз з цієї сторони почнуть писати: ось бачите, російські художники розписували. Ні, так не працює, тому що 19 століття Україна у складі Російської імперії. Тоді, користуючись вашою логікою, Тарас Григорович Шевченко, геній українського народу, теж був російським письменником. Ось така логіка. Ну все, друзі, це все передісторія. А зараз ми заходимо в наш улюблений собор. Друзі, одягла хустку і будемо зараз заходити у Володимирський. А ми підійдемо направо. Дуже темно зараз в соборі. І в дану хвилину йде прибирання. Миється підлога. Дуже темно в храмі. Да. Присіла. Зараз треба буде підійти до Пантелеймона Цілителя. До Миколи Чудотворця вже підійшли. Собор дуже темний, не впізнаю його. Зазвичай на світлому тижні собор дуже світлий і добре освітлюється верхніми люстрами. Зараз цього немає чомусь.
Друзі, виходимо з храму. Тут іде прибирання. Поставили свічки, віддали Богу Богове і виходимо. Зараз підемо в ботанічний сад. Вже вийшли з Володимирського собору, на душі зразу. Легко, так знаєте, легко, приємно. Я так розумію, що ми попали на часи прибирання, але це нам не завадило поставити свічки, помолитись. І хочеться в ці дні світлого тижня сказати велике дякуємо нашим хлопцям з ЗСУ, які боронять Україну. Жарюка. Підемо провідаємо магнолії, як там вони. Друзі, ми спустилися з вами в ботанічний сад, а тут краса, феєрія, квітнуть сакури. Зараз познімаю трішки. І ви подивіться, друзі, будній день, скільки людей скрізь. І ви знаєте, отак я дивлюсь на себе, на своє життя, все життя в роботі. Це в мене сьогодні мало уроків, я приїхала в ботанічний сад, в церкву зайшла. Але це тільки сьогодні. Так, коли ти прив'язаний до роботи, ти нічого собі не можеш дозволити, друзі. Ну, а без роботи ти не зможеш просто жити і існувати в Україні. Ось в чому справа. Це ботанічний сад Гришка, дуже відомий. Подивіться на цю красу. Тут ми теж довго гуляти не будемо з вами. Це біла сакура, яка вона гарна. Подивіться. Друзі, хотіла сфоткатися біля цієї білої сакури, але там дуже багато людей. І всі так, знаєте, хочуть одночасно фоткатися. Прийшлося відійти. І піду далі. А тут алея сакур. І всі вони різні, такого молочного кольору, а та була білосніжна. А тут ще є рожеві красуньки. І ви подивіться, яка вона чудова. І що саме цікаве, що вона тільки розквітає. Я вам вчора в парку Кіото розповідала, що не всі квіточки розкрилися. Дивіться, тут точно така ситуація. Є розквітлі квіточки, а темно-рожеві – це ті, які тільки будуть розпускатися. Ось так. А на цьому дереві дуже гарні суцвіття. Підійти неможливо, друзі. Ну я ж теж хочу засняти. А ось яка красива сакура рожева. Блідо-рожева, така симпатична. І що тут написано, друзі? Читаємо.
Вишня дрібнолипчаста, сакура. Ось вона. Ну, як вам ця квітуча краса? Клас. Взагалі сад Фоміна дуже гарний сад. Рекомендую. Будній день, друзі. Ой, я вам уже показувала це деревце, неймовірно красиве і мілкі-мілкі квіти на ньому. Будній день, друзі. Скільки людей. Форзиція уже відцвіла. Жовтеньке листячко зав'януло. От. І дивимось далі цю красу. Ну що, вниз, пішли вниз до магнолій. Друзі, а ось ми спустилися вже до магнолій. І що я бачу, вони не квітнуть майже. Підійдемо ближче, подивимось. Майже не квітнуть, холоди побили їх. І подивіться, біла оця магнолія, яка тут на вході прямо. Як жаль. Тут видно, да? Що вона вся померзла. Квіти чорно-коричневого кольору. Це означає, що вона померзла. Жаль. Жаль. І ось так далі йде оця знаменита алея магнолій. Зараз ми її оглянемо. А ось ця рожева магнолія теж вся померзла. Те ж саме суцвіття сухі, коричневі і чорні. І далі пройдемо, подивимось. Да, ось такий рік для наших магнолій київських. Ось дивлюсь, більш-менш та, але вона теж постраждала. Жаль. В цей час, саме в цей час, в кінці квітня, на початку травня, тут аншлаг завжди. І завжди всі дивляться магнолії. Ну, а зараз ось, що маємо. Бачите, цей заборчик. Я завжди переступаю. Добре, що ноги довгі маю. Я переступаю і підходжу туди, до самих магнолій. Зараз теж так зроблю. Ось, бачите цей заборчик? Отут я щойно плигала. Переступила і іду гуляти. А тут краса. Уже чую музику. Значить, вуличні музиканти вже тут є. Чесно кажучи, хотілося б просто тиші тут. Пташки співають. І хочеться просто тиші. Ніякої музики не хочеться, друзі. Ну, ось тут поодинокі квіти магнолії є. Зараз вам покажу.
Так що знайдете, поодинокі квітучі магнолії є, але вони не так рясно квітнуть в цьому році, як зазвичай. Яке гарне деревце. Сонце скрізь. Ну, як буде, так буде. Тінька тут нема. А є тільки отак, таке зображення, друзі. І воно гарне. Там я. Ну от, тут магнолії, там музика. А це повітряна тривога. Ось так і живемо в Україні. Да. Хіба серед такої краси має бути повітряна тривога? А це значить, що на метро я не буду йти. Метро все рівно не буде ходити. Так що я побуду тут, у саду. А тут і форзиція квітне. І ось так, друзі, дивіться, деякі суцвіття померзли, а деякі розкрилися. Ось так.
Бачите, друзі, ось тут зараз буду перелазити. Так, зараз буду перелазити. І так. Я починав вже з цього. Опа. Так, одна нога тут, бачите? Одна нога тут. І зараз другу ногу. Все, перелізла. Щойно я була там, у тій ямі. Ось. І спостерігала за магноліями. І вам показувала цю красу. Ось ця гітара тут. Відбій повітряної тривоги. І я їду додому. Я їду додому. І всім па-па. До зустрічі на каналі. Так, я не попала поки що додому, сижу в метро університет, тому що оголосили нову повітряну тривогу. І я сижу тут, тому що метро – це укриття. Я сижу в метро і чекаю, поки закінчиться ця повітряна тривога. Щойно я вам показала минулий кадр, що люди йдуть, люди пересуваються, люди перебувають. Ось так чекаю, коли закінчиться повітряна тривога.